Такий вигляд має вугледар. Попри постійні обстріли та відсутність будь-яких комунікацій, у місті залишаються понад 150 людей, каже начальник Полновацького райвідділу поліції Андрій Друмов. Місяць тому там було 250 громадян. На сьогоднішній день за допомогою військових, військової адміністрації, з нашою допомогою ми евакували багато людей. Дуже багато прильотів і прильотів дуже такої важкої артилерії та кабами. Стріляють росіяни, розбивають інфраструктуру. Взагалі зараз там не можна проїхати на машині. Днями поліцейські з міста евакуювали двох жінок, серед них і пенсіонерка Тетяна Павлівна. Жінка півтора року провела в укритті. Розповідає, за цей час майже не виходила на вулицю. Школу розбомбили, мій дім розбомбили. І я прийшла, попросилась сюди. Без виїзду, без нічого, без отоплення, без нічого. Починається 8 годин ранку. І тоді особливо бомбять після 2 годин. Все летить, все скрипить, все дощить. Також поліцейські доставили жителям Вугледару питну воду. Допомагають місцевим і волонтери. Наразі вони займаються бурінням свердловини, щоб забезпечити людей хоча б технічною водою. Вже зараз пробили значну кількість, однак дуже заважає глиняний прошарок. Зараз з ним борються, як можуть інженери. Сподіваюся, що у найближчі тижні тут, на глибині 20 метрів під землею, вугледарці зможуть помитися і набрати води. За словами поліцейських, евакуйованих жінок доправили до Дніпра. Інна Ливанська, Суспільне новини, Донбас.